Гонитва зі стріляниною у Дніпрі. Копи наздоганяли підозрюваних, але ті втекли, побачивши декілька автівок. Переполох у одному зі спальних районів міста. Патрульні побачили підозрілий «Опель» з викраденими номерами. Люди в авто спілкуватися не схотіли. Зненацька наїхали на копа, вдарили поліцейське авто і помчали геть. Постріли втікачів також не зупинили. Патрульні почали переслідування. Зрештою, розбитий «Опель» знайшли покинутим у дворі багатоповерхівки. Поліція нині розшукує втікачів та утримується від коментарів. Відомо, що ці злодії викрадали речі та гроші із чужих машин. На їхньому рахунку десятки епізодів. Життю ж постраждалого патрульного нині нічого не загрожує.